Друзі, добрий вечір. Добрий вечір, любі друзі. Буде вечір гречка з говядиною. Дивіться. На що робити? На ремонт. Пробачте. Прийшов з праці, швидко приготую. Салат любимий мій. З соусом і з уксусом. Луковий салат мій, бачите? Оп. Слава Україні, героям слава. Слава Україні! Перемога за нами. Дивіться. Перемога за нами. Дивіться. Оп. Слава ППО, слава ЗСУ. Це набагато сухо. Чуть-чуть надо було. Значить, погода була у нас сьогодні. Сьогодні. Один градус тепла. Потім. Ну. Зараз вже мінус 6. Утром ще буде більше. Менше, тобто, температура. Завод. Отак, працює. Всім право. Говядина, бачите? Так що все добре. Світ є, дивіться. Смачного, смачного любі, друзі. Ставте лайк, мірай вона. Рекомендуйте, друзі. Будь ласка. Дякую Канаді, що атакам сюди дають. Ой, як? ППО. Атакам, так. Да. Всім, хто дивиться, смачно. Приправ я накидав, скільки можна. І навіть лавровані, дивіться. Слава ЗСУ. Переможе нам, дивіться. Дуже надо. Грина не переможна. Я гречку без хліба. Хліб є, хліб є. Не хочу. Який хочу? Показати.
Кави. Так що ви кушаєте, що в мене на обід закладу. А сьогодні була макарони. Ну, по технічним причинам мені не смог показати. Пробачте. Салон. Еля спить, собаки на кухні. Постель поправляю, чуєте? Шуши все в це время. Та що таке діло? Дякую, хто дивився, ставте лайк, підписуйтесь. Героям слава. Героям миру. Це ви люблю, до побачення.